Мої вітання усім глядачам парламентського. В ефірі проект «Політика UA». Гостя нашої студії – голова комітету у закордонних справах Ганна Гопко. Ганно Миколаївно, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, спершу хочеться розпитати вас про захід, який відбудеться наприкінці цього тижня в Україні. Це міжнародна конференція щодо створення міжпарламентської асамблеї між Україною, Грузією та Молдовою. Скажіть, наскільки важливим є цей крок, ну і створення, власне, цієї асамблеї? Дуже важливо, що Україна, яка є учасником таких асамблей, як Україна, Польща, Литва, зараз ініціювала особисто спікер Верховної Ради для того, щоб створити асамблею Україна, Грузія, Молдова. Тобто це повністю наша ініціатива України? Це наша ініціатива, яка вже давно народилася, але під час березня в Кишиневі, коли було засідання трьох спікерів, ми обговорювали регіональні виклики, які є, питання, як стримувати російську гібридну агресію, як протидіяти новим спробам вторгнення, дезінформації, і, зокрема, як інституціоналізувати співпрацю парламентів України, Грузії і Молдови для того, щоб досягти ключових цілей зовнішньої політики і взагалі розвитку держав, які об'єднані і Грузія, Україна і Молдова. Це питання європейської та євроатлантичної інтеграції. І завдяки міжпарламентській асамблеї Україна-Грузія-Молдова більш активніше і більш голосніше уже в розмовах із нашими ключовими партнерами, чи це в Брюсселі, в Вашингтоні, в Берліні, в Лондоні, дуже чітко спільним одним голосом говорити про питання деокупації, відновлення територіальної цілісності і суверенітету України, Грузії, Молдови, оскільки ми всі три держави на своєму шляху зустрілися із реальними вторгненнями Росії. Ну, і кожна з країн має окуповані так чи інакше території. Як Придністров'я, от зараз було 26 років з моменту окупації. Грузія, так само Україна, тому питання міжнародної солідарності, жорсткішого тиску, санкцій, і, зокрема, в одному із законодавчих актів США, а, зокрема, протидія ворожим діям противника США через санкції, там є якраз посилання на досвід російської агресії в Молдові, Грузії, Україні. І то і заклик санкції триватимуть до тих пір, поки ми не відновимо територію. Тому тут є спільні питання деокупації, спільні питання вирішення, яка модель буде, зокрема, через миротворчий контингент ООН, де Молдова також піднімала це питання на Радбезі ООН. Плюс питання захисту від спроби Росії через проросійські телеканали. Молдова пішла українським шляхом, заборонила інформаційні телепрограми, телепродукти, які випускаються в Кремлі, але транслюються в Молдові. Після результатів, зокрема, виборів президента в Молдові. Зараз в Молдові в листопаді будуть парламентські вибори. Маючи після Росії один з найбільших спільних кордонів з Молдовою понад 1000 кілометрів, це говорить про пріоритетність для нас розвитку двосторонніх відносин. Так само і з Грузією Україна підтримує і, зокрема, теж долучається до вимог щодо того, щоб Грузія набула найближчим часом членства в НАТО, оскільки програма, зокрема, розширених можливостей Enhanced Opportunity Partners Program, вони отримали ще 2 роки тому, ми маємо її отримати на брюссельському саміті НАТО, тому грузини, можна сказати, трохи ближче до членства в НАТО. Український парламент і зробив свій важливий крок, коли в минулому році ми проголосували і зафіксували на рівні закону як стратегічну ціль це членство в НАТО. Зараз маємо ухвалити закон про національну безпеку і наблизити до тих стандартів НАТО наші, зокрема, збройні сили України, питання спецслужб, реформи Служби безпеки України. Тому чи ми сильно теж наші сьогоднішні хочемо умови відрізняються між Україною, Грузією та Молдовою? Насправді, ми бачимо в деяких питаннях, зокрема, сектор безпеки і оборони, грузини в питанні законодавчому забезпеченні, зустрічі з стандартів трохи просунулися вперед, але я думаю, що якщо Грузія стане членом НАТО, і ми в цьому також дуже сильно зацікавлені, щоб привідкрити взагалі двері для України в цього членства, і я думаю, що в питаннях євроінтеграційних, зокрема, під час конференції, яка буде 8-9 червня в Києві з ініціативи України, ми будемо на одній із панелей говорити від виконання угоди про асоціацію до повноцінного членства в ЄС, де на панельних дискусіях будуть представники Європейського Союзу, Європарламенту, де будуть наші сусіди з Латвії, Литви, які будуть ділитися досвідом, ну і представники України, Грузії, Молдови, парламентів, ми будемо обмінюватися досвідом імплементації
угоди про асоціацію, і думати, як більш потужніше говорити в Європейському Союзі про те, що ми не належимо до якоїсь, як вони нам зараз деякі, там такі, які проросійські меседжі озвучують, що ми країни in between, між агресивною Росією і цивілізованою Європою, Європейським Союзом. Якраз ми хочемо уникати оцих, скажімо, визначень, що ми належимо до буферної зони, чи якоїсь там території невизначених між in between. Тобто це є абсолютно неприйнятно, навіть коли говорить східне партнерство, ми повинні говорити, що ми країни Східної Європи. І тут дуже важливо, що зараз ми об'єднаємо, скоординуємо всі зусилля для того, щоб в потужніший голос говорити, що насправді Західна Європа, Європейський Союз повинні, чим швидше будуть перспективи приєднання інтеграції України, Грузії, Молдови, тим менші ризики для самої Європи, європейської спільноти в перспективі, оскільки спроби Новоросії, Руського міра, вони будуть провалюватися через такі от гібридні методи і чим чіткішу позицію. Пані Ганно, такий спільний голос, він може бути краще почути? Чи все ж таки безпосередній вступ, чи то до НАТО, чи то до Європейського Союзу, залежить від умов в кожній конкретній країні? Очевидно, коли країни об'єднуються, тоді стає більш чіткіше на Заході розуміння, що весь регіон Східної Європи, що це питання не лише країни, так, що це питання безпеки всього регіону, Чорноморського регіону. І тоді таке позиціонування, хоча очевидно, що, наприклад, в деяких реформах там країни є, хто більше має досягнень, має здобутків. Але в такий спосіб ми будемо підтягувати одне одного і не дозволяти Кремлю через там своїх представників, через втручання вибори, через пропаганду просочуватися і нейтралізовувати ці спроби на шляху до європейської євроатлантичної інтеграції, плюс посилення обороноздатності країн. Так само надзвичайно важливо. Досвід відбивання кібератак, які Україна в минулому році успішно здійснила. Зараз ми можемо це поширювати. Плюс вибудовування партнерств з країнами-членами НАТО, які є сусідами. Це питання, це, наприклад, Румунія, яка дуже активна і має трастові фонди НАТО із відбивання кібернебезпек. Це Польща, це питання Литви, Латвії, Естонії, які мають центр передового досвіду НАТО з енергетичної безпеки, стратком, стратегічних комунікацій, кіберзагроз. І тому це питання так само, як ми активніше інтегруємося і співпрацюємо із різними можливостями ще до повноцінного членства. Пані Ганно, а у протистоянні агресору, наскільки позиції як влади, так і суспільства у Молдові та Грузії, вони схожі до того, які ми бачимо в Україні? Ну, в питаннях територіальної цілісності і суверенітету, очевидно, що і Грузія, і Молдова, Молдова за винятком там позиції президента, але в них парламентсько-президентська республіка, тому там фактично парламент основний, і уряд, і вони абсолютно проєвропейські, демократичні, завжди підтримували територіальну цілісність і суверенітет, тісніші зв'язки, торгівлю, захист кордонів, те, що стосується. Але ми розуміємо, що зараз будуть в листопаді вибори в Молдові, і тримаємо кулаки для того, щоб народ Молдови підтримав проєвропейський курс Молдови, бо це надзвичайно важливим є у відсічі Росії, зважаючи на те, що питання деокупації територій, Придністровська ситуація досі не врегульована, є такий ж самий формат, як і в нас є, наприклад, Мінський, там є 5+2. І ми чітко розуміємо так само, що від тої моделі, яку, зокрема, нав'язували, зокрема, Молдові, така своєрідна федералізація, надати автономію Придністров'ю і так далі. Якщо б Молдова прийняла таку пропозицію, пізніше могли б нам нав'язувати і казати, ось, подивіться, Придністровський конфлікт вирішено в такий спосіб, чому би в Україні його не повторити. Тому ми тут теж координуємо зусилля для того, щоб ті червоні лінії, які Україна, зокрема, виставила, і щодо миротворчої місії ООН, яка має покривати всю територію і торкатися кордону україно-російського, інші ми між собою краще координували, і щоб ніякі гібридні пропозиції, там, які частково стосуються там умиротворення агресора чи вирішення військових збройних конфліктів за рахунок
чи нашої там суверенітету територіальності, вони були абсолютно неприйнятними. А позиція грузинів і грузинської влади до по відношенню до агресора, вона є якою? Так само достатньо стійкою, оскільки Грузія теж бореться за відновлення територіальної цілісності. В минулому році, коли ми підписали меморандум про стратегічне партнерство між Україною і Грузією, дуже добре, що це зробили нарешті в 17-му році, хоча це просилося зробити ще й після зразу Революції Гідності. Але ми це закріпили, і тепер такою міжпарламентською асамблеєю ми так само посилимо інституційну спроможність на рівні парламентів тісніше обговорювати реформи, які відбуваються від виконання угоди про асоціацію, реформи сектору безпеки і оборони, ті закони, які потрібні. Плюс ще одна панельна дискусія, яка буде під час цієї конференції 8-9 червня, стосуватиметься політичного діалогу та побудови консенсусу і реформування парламентів як інститутів. Оскільки в нас є меморандум про співпрацю із Європейським парламентом, між Верховною Радою, і ми маємо, зокрема, приїде Пет Кокс, який теж буде модерувати декілька сесій, будуть представники різних партій від Європейського парламенту, які братимуть участь в дискусії, будуть декілька експертних дискусій, зокрема, одна з яких про трансатлантичну солідарність в підтримку Грузії, України, Молдови. Інша – це експертна панельна дискусія «Дезінформація, пропаганда, як протидіяти», будуть представники українських громадських організацій, як «Stop Fake», буде так само презентація книги «Гібридна російська війна, український досвід протидії» Євгена Магди. І ми матимемо можливість також з іншими експертами говорити і про енергетику, яка є надзвичайно ключова, тому що з Молдовою в нас є бачення, як зараз відійти від впливу Росії в енергетиці, приєднавшись до електромереж континентальної Європи, зокрема через ЕНСОІ і угоди, де ми тут маємо синхронізувати наші зусилля з Молдовою. Ну і ключове питання, яке Україна буде порушувати, піднімати, зважаючи на те, що будуть представники і Європейської комісії, і Європарламенту, Сполучених Штатів Америки, експерти. Це питання Північного потоку-2. Ми хочемо ще раз наголосити всім, що українська позиція, ми не приймаємо жодних гарантій ні від Німеччини, ні від Росії щодо якоїсь там кількості мільярдів кубометрів транзиту, як компроміс. Єдина гарантія для України – це недопущення Північного потоку-2. І єдиний компроміс, на який ми можемо піти, це повне блокування Північного потоку-2. Тому що такий проект в обхід України, не те, що він є такою екзистенційною загрозою для України, він є також великою небезпекою для всього Європейського Союзу. Він посилить монополію «Газпрому», а відповідно Кремля. Він наблизить Німеччину і Російську Федерацію, і країни Центральної Східної Європи взагалі потраплять в величезну залежність. Буде переформатування енергетичне, яке виллється пізніше в геополітичну домінанту Кремля і, зокрема, Німеччина, яка стане хабом, що є абсолютно в обхід і антимонопольного законодавства Європейського Союзу, принципів третього енергетичного пакету. Тому Україна зараз якраз напередодні великої конференції з підтримки реформ, яка відбудеться в Копенгагені. Це друга конференція, яку, зокрема, уряд Данії, послідовно після уряду Британії, яка минулому році в Лондоні була велика конференція з підтримки реформ в Україні. Ми хочемо так само одне з питань порушити, це питання якраз і стосується реформ в сфері енергетики в Україні. Модернізація газотранспортної системи, залучення європейських операторів сюди до модернізації і недопущення Північного потоку-2. Ми сподіваємося на принципову позицію Данії, що вона не дасть дозвіл, але навіть якщо відбудеться прикра історія, як з Фінляндією, яка дала дозвіл разом з Німеччиною, то ми будемо розраховувати і те, що зараз докладається надзусилля, які, можливо, не завжди є видимі, але весь дипломатичний корпус, експерти, які пропрацьовують посилення санкцій на ті європейські компанії, які залучені в будівництво Північного потоку-2, щоб зупинити, тому що шанси на недопущення потоку ще є, і ними треба користатися і пояснювати. Навіть в самому німецькому суспільстві ми бачимо, і в їхньому естеблішменті є розходження позицій. Тобто позиція не є однозначною? Не є одноголосною, скажімо, є ті лобісти «Газпрому», Шрьодер і решта, які хочуть посилити економічну співпрацю, в енергетичній сфері так само, але є ті, які розуміють, що «Північний потік-2» – це також проект, який
розсварить, розділить Європейський Союз, тому що він не вигідний. Скажіть, Польщі... запевнення Німеччини, яке ми почули минулого тижня в Україні стосовно того, що інтереси України, принаймні на політичному рівні, вони будуть враховані. Це не є гарантією на сьогодні. Ну почекайте, день? Які запевнення? Після Будапештського меморандуму ми мали запевнення на папері. Вибачте, вони не спрацювали. Ми бачили інші запевнення у вигляді Мінську-1, Мінську-2, десятки виступів про те, що безпековий компонент буде виконуватися, і нарешті побачимо припинення обстрілів. Я думаю, що Україна за 27 років незалежності після розвалу, розпаду Радянського Союзу не вірить вже жодним запевненням. І тому наша позиція німцям досить використовувати якісь, скажімо, там переговорні процеси і їх продавати, як те, що Україні щось не обіцяють, ми погодимося, і в такий спосіб можна отримати політичне погодження на будівництво північ. Такого не буде, тому що Україна не вірить жодним запевненням, гарантіям. Єдина гарантія для нас – це недопущення будівництва Північного потоку-2. І це теж дуже жорстка і принципова позиція президента, прем'єр-міністра, Верховної Ради, яка робила звернення до європейських країн про недопущення Північного потоку-2. Тому, ви знаєте, я думаю, що це так наївно. Захід думає, особливо деякі німецькі представники, що ми поведемося, перепрошую за таке недипломатичне слово, на якісь чергові запевнення, гарантії. Ми не віримо росіянам взагалі, а обіцянкам Німеччини, що вони нам дадуть якісь гарантії від Росії, тим більше. Тому що Росія ніколи не може... Тобто максимально жорстка позиція, так? Наша позиція, єдиний компроміс для нас прийнятний, це повне недопущення Північного потоку-2. І тому публічно, не публічно, ми скрізь цю жорстку позицію. Тому якщо хтось буде намагатись маніпулювати, спекулювати, говорити, що йдуть перемовини про те, що Україна прийме якісь гарантії, вони неможливі. Тому що, по-перше, українська газотранспортна система довела свою надійність останні понад 50 років. Плюс українська газотранспортна система в 2017 році ми транспортували 93 мільярди кубометрів газу через нашу територію. І це був рекорд за останні 10 років. Плюс турецький потік, який вже неможливо зупинити, він забере 30-40 мільярдів кубометрів. Якщо ще буде побудований північний потік, тоді взагалі не буде необхідності в Україні. Але найголовніше – це розв'яже руки Путіну до подальшої ескалації. І Європейський Союз тоді, розуміючи, що вже немає необхідності в стабільності всередині України, менше буде зацікавлений нам допомагати в мирному режимі. Ми прекрасно ці наслідки так само розуміємо. І тому очевидно, що у нас абсолютно безкомпромісна позиція. Лише недопущення будівництва може бути для нас гарантією. Пані Ганно, ну і маємо кілька хвилин до завершення. Виступаючи з трибуни Верховної Ради, ви згадали про те, що були на безпековій конференції, де серед іншого були озвучені і очікування від українського парламенту. Які саме у наших партнерів очікування від Верховної Ради України? Насправді це ключові речі, як ухвалення закону про антикорупційний суд. Тому що тут є прив'язка редакції, до... чи все ж таки... саме в редакції, на якій наполягає Венеційська комісія, Міжнародний валютний фонд. Після того, як обиралися судді Верховний суд України, де 30% суддів потрапили з сумнівною репутацією або є питання до них, зараз наші західні партнери хочуть бачити, що ця історія не повториться. І тому таке жорстке наполягання. Друге, що надзвичайно важливе, це закон про національну безпеку. Я дуже сподіваюся, після ухвалення закону про антикорупційний суд ми перейдемо. Там порівняння з антикорупційним судом близько 500 з чимось поправок. І ми зможемо ще до брюссельського саміту НАТО в середині липня ухвалити закон про нацбезпеку. Де, зокрема, знову фіксуватиметься, так? Де знову фіксуватиметься, зокрема, і реформа Служби безпеки України, і здійснення парламентського і цивільного контролю в секторі безпеки і оборони. Також важливим є оновлення складу Центральної виборчої комісії, про що теж говорять, і закон про гуманітарне розмінування або протимінну діяльність, який так само парламент має ухвалити, про це ведуться різні перемовини. Я сподіваюся, що Комітет з питань національної безпеки і оборони нарешті представить версію закону. Про це йшлося, зокрема, і під час останньої зустрічі з Куртом Волкером, який теж озвучував цей закон із протимінної діяльності як один із пріоритетів для нас. Тому я дуже сподіваюся, що до липня ми зможемо це ухвалити. Особливо важливим є антикорупційний суд, бо це питання фінансової спроможності держави. Це питання буде маркером подальшої спроможності парламенту ухвалювати ті рішення, про які ви говорите? Ну, ми повинні чітко розуміти, що в законі про антикорупційний суд для багатьох парламентарів вони його сприймають як те, що якщо він справді буде незалежним, то багато хто, хто не може довести, звідки в нього взялися всі ці статки, він може опинитися на лаві підсудних. І тому є певний фізичний страх
багатьох парламентарів не голосувати. Вони прикриваються тим, що це втручання в внутрішній суверенітет України. Багато різних речей, але тут є питання взагалі ті, які не хочуть зараз голосувати і кричать про залежність там від МВФ і так далі. Вибачте, колеги, не треба було красти 25 років ті, які по 10 скликань чи скільки сидять в парламенті, для того, щоб зараз не доводити ситуацію до зовнішніх запозичень. Треба було працювати, щоб в нас була процвітаюча економіка і ми не залежали, скажімо, від того кредитів МВФ. Треба було менше красти, щоб зараз не боятися ухвалення антикорупційного суду. Тому всі ці маніпуляції треба ухвалити, тому що інакше буде питання під того, щоб виплачувати соціальні пенсії, зарплати, підвищення мінімалки обіцяним. І бюджет 2018 року розраховувався із того, що ми працюємо з МВФ. Отже, маємо надзвичайно важливий тиждень. Будемо сподіватися, що він буде продуктивним. Я вам дякую за те, що завітали до нашої студії. Ганна Гопко, голова Комітету у закордонних справах, була гостею нашого ефіру. Дякую за увагу і дякую за довіру до парламентського.